15:45. Факти продовжують інформаційну п'ятницю. Доброго дня. Сьогодні у Парижі зустріч лідерів країн Нормандської четвірки – України, Німеччини, Франції та Росії. Найближчим часом до Єлисейського палацу має прибути президент України Петро Порошенко. У центрі переговорів необхідність повного виконання Мінських угод. Україна також наголошує на неприпустимості псевдовиборів на Донбасі, які лобіює Росія. У Парижі зараз наш кореспондент Ольга Чайкова на прямому зв'язку зі студією. Олю, доброго дня. Чи є якісь деталі переговорів, коли вони почнуться? Так, доброго дня, Настю. Фактично, зустріч Нормандської четвірки сьогодні – це подія номер один і у Європі, і у світі. Все відбуватиметься дійсно тут, у Єлисейському палаці, і у Парижі підвищені заходи безпеки. Фактично, до Єлисейського палацу не можна ані підійти, ані під'їхати. Лише тут можуть працювати акредитовані журналісти. На події акредитовано до 500 журналістів з усіх країн світу. І от саме зараз у палац прибувають лідери Франції – це Франсуа Олланд, Німеччини – це Ангела Меркель, та президент Російської Федерації Володимир Путін. Тут вони мають зустрітися зараз на Ганку, привітатися, мати переговори, а о 1-й годині дня за Парижем має прибути і президент України Петро Порошенко. Говоритимуть, звісно ж, на дві такі основні теми. Це і відведення зброї артилерійської калібром до 100 мм від лінії вогню, і також до 120 мм – це мінометної зброї. Та основне, що говоритимуть, це проведення нелегітимних виборів на окупованій частині Донбасу. Звісно, Україна наполягатиме на тому, що такі вибори не мають відбуватися ані у жовтні, ані у листопаді. Водночас Росія лобіює проведення таких виборів. Сьогодні російські телекомпанії запускали інтерв'ю президента Путіна, який розказував про те, що лідери сепаратистів, навіть із ними Україна має узгоджувати свої позиції по змінах до Конституції. Також Росія ще наполягатиме на запровадженні так званого ініціативи Мореля, який каже про те, що вибори на Донбасі мають відбуватися за українським законодавством, однак з урахуванням специфіки ЛНР та ДНР. Петро Порошенко вважає це приватною думкою. Звісно, Україна на таке не може піти. Скільки триватимуть переговори, наразі невідомо, оскільки минулого разу у Мінську вони тривали до пізньої ночі. Отже, ми продовжуємо тут чекати і дивитися, як все відбуватиметься. Настю? Я вам дякую, Олю. Це була Ольга Чайко з Парижа, де сьогодні зустріч лідерів країн Нормандської четвірки – України, Німеччини, Франції та Росії.